Так, тепер ми поговоримо далі про київські події. Голосіївський райсуд столиці відправив під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці директора департаменту муніципальної безпеки КМДА Романа Ткачука. Напередодні слідчі вручили йому підозру в неналежному виконанні службових обов'язків. В прокуратурі пояснили, йдеться про питання Фонду захисних споруд Києва і розслідування випадку загибелі людей біля укриття в Деснянському районі. Роман Ткачук хоч і займався підготовкою укриттів, однак не він є за це відповідальним. Так, радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан прокоментувала оголошення підозри директору департаменту муніципальної безпеки КМДА. Вона сказала, що за кодексом цивільного захисту в структурі Міністерства внутрішніх справ є орган, що відповідає за підготовку укриттів та сховищ. І саме він має право визначати, є приміщення укриттям чи ні. І також зобов'язувати власника навести в ньому лад. Тобто насправді є цілий ланцюг, визначений законом, хто за що відповідає. І я не думаю, що Роман Ткачук має до того відношення з точки зору відповідальності, але точно знаю, що він робив все для того, щоб організувати захист людей в місті. Оксана Продан також нагадала, що в Києві паралельно з державною адміністрацією створили військову, тобто Київська міська військова адміністрація. І її прямим завданням є оборона і захист мирних жителів столиці. На жаль, мова зараз йде про те, щоб знайти когось, хто би відповідав. Але я не бачу, щоб, знову ж таки, почали виконувати по всій Україні, мова йде не тільки про Київ, мова йде по всій Україні, почали виконувати кодекс цивільного захисту, і профільне міністерство почало працювати з власниками укриттів, тому що багато з них є в приватній власності. От руху в тому, щоб забезпечити на завтра безпеку людям, немає ні в Києві, ні в інших громадах на рівні центральної влади.